Ну і ми традиційно говоримо з Оленою Комар, авторкою ідеї та засновницею YouTube-каналу про здоров'я, Здоров'я Лайф і засновницею громадської організації «Медичні ініціативи». Оленко, дуже раді вас бачити. Приємно. Ну і, власне, епідсезон захворюваності на грип та ГРВІ стартував 30 вересня. Я здивувалася, що, виявляється, є офіційний старт якийсь, коли там, я не знаю, підслужба дає, ставить галочку. Перші захворювання діагностовано. Воно почалося. В групі ризику у нас традиційно старші люди, діти, вагітні, військові, вчителі, тобто ті люди, які знаходяться постійно у скупченні людей. Власне, хочеться поговорити про найпоширеніші помилки. От те, що ми робимо, от тільки там, я не знаю, відчули якісь перші симптоми, нежить, або там запершило горло, або в нас піднімається температура, і ми вже починаємо якісь активні дії, щоб далі там продовжувати свою або там трудову діяльність, або в принципі якось жити і почуватися бадьоро. От, власне, про поширені помилки. Я знаю, що у вас є цілий перелік, і ми про нього тільки що говорили в примерці, і це було весело позгадувати щось. Так, насправді я думаю, що ці наші зустрічі, вони дуже важливі. Я розповідала оф-рекорд трошечки, що чим більше ми зробимо зусиль для того, щоб максимально проінформувати громадян про ті чи інші ситуації, пов'язані з здоров'ям, тим більше в нас таке очікування, що люди не зроблять тих помилок і не зашкодять собі. Або навпаки, тому давайте акцентуватися. Або навпаки, тому будемо говорити про те і про те. Про епідсезон. Що ми чекаємо? Ми чекаємо, звісно, ГРВІ. Це група вірусних захворювань, які проявляються певними симптомами. Зараз скажемо, якими точно, хоча про них всі знають. Грип, само собою. І дуже класно, що ми сьогодні вибрали цю тему, тому що, власне, зараз жовтень, і це ще є великі шанси зробити вакцинацію від грипу і отримати імунітет, коли грип вже досягне свого піку. Тобто жовтень... Чекаємо ми цей пік? Ми чекаємо вже після середини листопада. І якраз є цей час, щоб спрацювала вакцинка, щоб вже почав вироблятись у нас імунітет. Ну і, звісно, ковід, він в нас вже, це не сезонне захворювання, він в нас цілорічно. Просто, що його може бути більше разом зараз в епідсезоні. Найпоширеніші помилки, давайте почнемо з того, що я думаю, що вже такі міфи, якісь дуже старенькі, про гірчичники, про кипятіння ніг в супергарячій воді, вже сьогодні ми можемо не говорити. Ми сьогодні згадували, що там робити інгаляцію картоплею. Я у Русіка запитувала, чи були над ним такі експерименти. Але з іншого боку, таке було, кінець 90-х, початок 2000-х, аптека. І не було там 2 аптеки на 1 квадратний метр, як зараз. І фактично так, виживали як могли, але ж всі живі, здорові. Ви знаєте? Я не закликаю до таких методів. У нас зараз така Тим більше, що ти їх не проходив. Частину. Популярна тенденція йде до того, щоб не займатися поліпрагмазією. Що таке поліпрагмазія? Це коли ми на одне захворювання використовуємо дуже багато різних медикаментів. Так ось, якщо ми зайдемо на сайт CDC, це Центр контролю та профілактики захворювань в Америці, і почнемо шукати інформацію якусь найновішу про грип, про вірусні захворювання, вони там пишуть так дуже гарно, що дайте своєму організму відпочити. Він захворів. Гостра респіраторна вірусна інфекція ГРВІ не потребує особливого лікування. Дайте собі поспати, випийте достатню кількість води, провітріть кімнату і 3-4-5 днів, і ви підете на поправку. Навіть якщо ми використаємо всі препарати можливі, які тільки можна, ми повинні пам'ятати, що печінка в нас одна єдина. Трансплантація в Україні тільки розвивається. Тому шансів, а найбільше, до речі, в нас захворювань, які вимагають пересадки печінки, це зловживання парацетамолом. Надвеликі дози нестероїдних протизапальних. Тому пам'ятаємо, що ми ще крім цієї інфекції, і зараз ми вже хочемо температуру збити до 36, про це зараз скажемо, чому це не варто робити, ми дуже сильно навантажуємо печінку. Але ми вертаємося до більш простішого, до ГРВІ. Банальна різниця – вірус, грипу і ГРВІ. ГРВІ принципово лікується тільки ми полегшуємо симптоми. При грипі, якщо важкий є перебіг цього захворювання, ми повинні пам'ятати, що є на ринку препарат, він називається озельтамівір, він має багато різних фармацевтичних назв, тому що різні фармацевтичні компанії його використовують, і це єдиний доведений препарат, яким можна лікувати грип. Але ж ми самі собі не можемо діагностувати саме грип? Так, ми повинні зробити тест. Ми можемо допустити, що це грип.
грип. Тому що якщо в нас раптово висока температура, якщо це звичайне ГРВІ, то в нас буде температура 37 до 38. Якщо в нас різко, ми от прокидаємося вночі чи зранку, і температура, чи ввечері після роботи, в нас температура 38 і вище, зазвичай це 39, це 40. Якщо виражена ломота в тілі, приєднюється раптово кашель, вираженої нежиті немає, це коли виділення з носа, може бути трошки біль у горлі. Ми можемо припустити, що це грип, але однозначно у нас зараз дуже полегшить. Тобто настільки гарно розвинулася медицина, ми просто йдемо до сімейного лікаря, якщо нам дуже погано, і робимо тест. Мало того, ми можемо піти в тест. Сьогодні ви казали, що зараз аптеки є в кожному кварталі мінімум 2. І можемо самостійно навіть в домашніх умовах провести тест. Дуже просто Ви маєте робиться. на увазі тест на ковід? І тест на ковід, і тест на грип такий же є. Експрес. Експрес-тест на грип. А мало того, є ще комбінований тест, який може показати, тут є полосочка, яка відповідає за ковід чи позитивний, а тут ще грип позитивний. Тобто ми можемо собі навіть це банально в домашніх умовах. Ага, але якщо тобі погано і того немає, то це гостро-респіраторна вірусна інфекція, це ГРВІ. Скоріш за все, і перші 3 дні ми намагаємось, звісно, пити, як пишуть американці, і ми такі самі рекомендації даємо. Пити водичку, провітрювати приміщення і намагатись дати своєму організму відпочити. Якщо ми бачимо такий червоний прапорець маленький, якщо от 3 дні було наче погано, 4-й день стало краще, і температура вже стала 36,9, а через день температура знову 38, тобто як повторна хвилька високої температури, це вже однозначно такий перший сигнал, що ми йдемо до лікаря, що самолікування ми зупиняємо і йдемо до лікаря. Якщо ми бачимо, що в якийсь один момент ми собі поставили діагноз ГРВІ, чи підтвердився в нас діагноз грип, і ми бачимо, що якийсь один день нам стає відчутно гірше. Колір шкіри стає такий трошки синюватий. Частота дихання, ми дихаємо так, наче ми піднімаємося по сходах, тобто виникає так звана задишка. Якщо ми відчуваємо якісь судоми, чи бачимо в дитинки нашої судоми, це означає, що ми вже не думаємо про те, що треба викликати лікаря, а що треба потрапляти до лікаря якнайшвидше. Найчастіші проблеми, які виникають в лікуванні, це, звісно, таки найбільша біль моя і взагалі всього світу, це зловживання препаратами, антибіотиками. Будь-який вірус не лікується антибіотиком. Навіть якщо це висока температура, навіть якщо температура більше 3 днів, що в нас роблять пацієнти найчастіше? Така найхарактерніша проблема. В понеділок захворів, вівторок температура і в середу, очевидно, буде температура. Вони вважають, що 3-й день температури – це вже занадто. Хоча хочу наголосити, це нормальний перебіг захворювання. Вони йдуть в аптеку, купляють антибіотик. І на 5-й день їм стає краще. І вони сусідам кажуть, в тебе 3 дні температура, я випив антибіотик, мені через день стало краще. Але якщо б він цей антибіотик не випив, йому б точно так само стало краще. Антибіотик взагалі не спрацював, крім того, що дав навантаження на наш організм, на нашу печіночку, знову ж таки, і спровокував ще один крок до тотальної антибіотикорезистентності. А наскільки взагалі важливо ідентифікувати, це грип чи ковід, і наскільки ковід, він, знаєте, може чекати? От ви кажете про 3 дні. Ми дивимося все дуже індивідуально. Тобто в більшості зараз, я навіть по своїх пацієнтів бачу, що те, що ми настільки спокійні симптоми, ковід, от ми коли говоримо про ковід, це немає, тобто якщо ми говоримо не про людей з груп ризику, таких, що старші 65, ті, що вагітні, ті, що дітки немовлята, то абсолютно здорової людини ковід останні півроку проходив максимально спокійно. Тобто трошечки нежить, трошки температури тіла, і в більшості це навіть була ініціатива від пацієнтів, що вони працюють в колективі, давайте виключимо все-таки ковід. І ми робимо тест, і тест позитивний. Тобто абсолютно... Тобто так само 3 дні? Буває і більше, буває і довше, буває. 3 дні у нас такий грубий орієнтир, тому що з 4-го дня вже повинно бути таке полегшення симптомів. Але іноді це, наприклад, якщо ми говоримо про грип, то це не буде з 4-го дня полегшення симптомів. Це буде точно 5 днів досить важкого стану. І тому, щоб уникнути цього досить важкого стану, ми повторюємо, що ми можемо прямо зараз звернутися до свого сімейного лікаря. Зараз в Україні вже зареєстрували і продають абсолютно в доступі, є вакцини від грипу, Ваксігрип і Джесіфлю, їх можна або однією, або іншою провакцинуватись. І знову ж таки, це не запевнить, що 100% ми не захворіємо тим грипом. Але ми будемо знати, що ми будемо не мати ускладнень. Тому що щороку помирають люди від грипу, від ускладнень через грип. Ну, а якщо не вакцина, яка профілактика? Супер, дуже така, що я думаю, що ви теж її знаєте. Миємо руки,
Провітрюємо приміщення, не торкаємося слизових, тобто очей, носика і рота. Якщо ми проїхали в громадському транспорті, доторкались до багатьох різних речей, тоді ми повинні точно руки обробити. І оця тема, яка народилася з появою коронавірусом, коли люди почали маленькі такі антисептики носити в кишенці, ну вона відчутно покращила ситуацію в епідеміології. Тому що якщо ми вийшли з машини, чи там вийшли з маршруточки, автобуса, метро, немає значення, громадського транспорту, і в нас немає доступу до води, а хочеться попити, чи взяти якийсь, я не знаю, людяник, чи таблетку комусь треба терміново випити. Антисептиком обробити руки. Це дуже класна така звичка, яка появилась. Провітрювати приміщення, ну і знову ж таки активна і фізична активність, харчування і питєвий режим. Трохи, щоб хотіла звернути увагу, напевне, вже мало часу в нас залишається. Не знаю, але я хотіла запитати, ну, от ви торкнулися цієї профілактики, і зараз, ну, я переконана, що більшість людей згадає, що потрібно їсти фрукти, або йти в аптеку, купувати вітамін С і його вживати для того, щоб зміцнити імунітет. Я знаю, що ми багато говоримо про вживання вітамінів, і я знаю, що треба спершу проконсультуватися із лікарем, але давайте, напевно, іще раз. Чи потрібно пити вітамін С або там комплекс якихось вітамінів для того, щоб зміцнити імунітет і не дай, щоб тебе ніякий ні грип, ні вірус не вхопив? Я скажу вам так, що якщо б насправді вітамін С був панацеєю, то ми б не мали такої дуже серйозної проблеми з COVID-19, з ускладненнями постгрипу. Якщо було просто пацієнт, який захворів, він випив там вітамін С в максимально допустимій дозі, йому стало краще, це було б просто супер щастя для медиків і для пацієнтів. Насправді було дослідження, яке показало, що пацієнти, які вживали вітамін С за місяць до контакту з збудником грипу, вони трошечки цей грип переносили легше. А давайте тепер собі спрогнозуємо, коли ви чи ви зустрінемось з вірусом грипу. Ми ж не знаємо. І тому в період вже захворювання доведеної ефективності від терапії вітаміну С і зниження симптомів чи пришвидшеного виздоровлення абсолютно немає. Наше основне завдання таке, якщо ми бачимо, що дуже закладений ніс, нам треба, допустимо, можна запшикати носика. Якщо у вас є маленькі діти і ви бачите, що дитинка з дітьми, треба дуже обережно підбирати судинозвужуючі деконгестанти, так звані крапельки в ніс. Тому хотіла б наголосити для глядачів, що якщо у вас є дитинка і ви хочете зняти набряк її, пшикнувши крапельки, обов'язково перевірте, що крапельки відповідної концентрації, які можна дитинці. Бо зазвичай ті крапельки, які в нас є вдома, вони для дорослих. А діти дуже чутливі, і ці краплі в ніс банальні можуть викликати надсерйозні ускладнення. Обов'язково треба забезпечити питєвий режим. Чим більше ми п'ємо, тим краще подіє жаропонижаючий засіб. Тобто, якщо у нас температура 39, ми випили дозу ібупрофену 400 мг, і більше нічого ми не робимо, і чекаємо, що через півгодини до години часу у нас температура понизиться, шансів дуже мало. Але якщо ми випили таблеточку ібупрофену і за цей час п'ємо достатньо рідини, ми побачимо і кращий жаропонижаючий ефект. Ми не одягаємо дітей, ми максимально і себе, ми максимально перебуваємо в комфортному одязі і в провітряному приміщенні. І це все запорука. Це на випадок, якщо ми вже захворіли. Так. Що, часник не допоможе? Цибулька допоміжне? Ні. Допоможе ізолюватись на якийсь найближчий час, поки буде запах, щоб не бути в оточенні і не передавати інфекцію. Тому що це є таке поняття висококонтагіозна інфекція. Чому ми просимо, що коли ви захворіли, постарайтесь там працювати з дому, побути вдома, відпочити вдома. Тому що одна людина виходить і з усіма, з ким вона контактує, шанс заразитись дуже великий. Отже, давайте коротко висновки. Що робимо обов'язково в разі, якщо ми раптом відчули якісь погані симптоми ГРВІ або грипу? Обов'язково в жовтні йдемо вакцинуватись. Далі, якщо нам погано, ми бачимо, що температура піднялась, трошки ламає тіло, ми починаємо приймати нестероїдні протизапальні відносно нашої ваги, тобто це або ібупрофен, або парацетамол. Пам'ятаємо, що ми з ними не зловживаємо і п'ємо велику кількість рідини. Якщо на 4-5 добу нам відчутно стає гірше, ми йдемо до лікаря. Якщо нам не стає гірше, ми поступово одужуємо, ми думаємо, які ж ми молодці. Отже, користуємось порадами, не хворіємо. Дякуємо вам за цю, знаєте, я б навіть сказав, консультацію в прямому ефірі. Будь ласка. Олена Комар, авторка ідеї та засновниця YouTube-каналу про здоров'я Лайф, була з нами.